Намагалися виїхати самі, але попали під Житомиром в обстріл і ледве повернулися додому. Після того вирішили якось знаходити дівчат, хлопців, які іменно займаються волонтерством. Вони нам допомогли, вони нас привезли. Катерина з сім'єю покидала рідний Васильків після 2 тижнів облоги міста. Вони з чоловіком вирішили рятувати сина від жахів війни. Приїхали на Бережанщину до родичів, майже без речей. Нам дівчата допомогли з одягом, ми ходили тут біля інституту, то малому речі, а нам дорослим, нам дитина, тому що в зимовому все, що було на ньому, то в тому він і приїхав, був босий. Ну як? Так як був, так і оце в цьому. То вони нам допомогли там із взуттям, допомогли з речами. І по місту там нам також, по місту, де ми проживаємо, хто чи міг. Хто такі, де дітки мають, хто зносить, не кидають нас. Люди часто їдуть з гарячих точок, не знаючи, де зупинитися, де шукати прихисток. У Бережанській громаді розгорнули декілька волонтерських осередків, серед яких Карітас. В різний час з різною потребою до нас приходять. Є такі, котрі в нас тимчасово, котрі приїжджають і подорожують далі. Є такі, котрі приїжджають до нас, оселюються в школах, приватно на квартирах, в різний спосіб і мають якісь потреби. Усім, чим можуть, людям допомагають волонтери, приносять їжу, одяг та інші продукти. Хтось шле допомогу з-за кордону. В Карітасі речі формують в набори. Нам треба їх зареєструвати, запитати, скільки дорослих, скільки дітей, які потреби мають. І скоренько сформувати цю допомогу, тому що продуктовий найпростіший пакет ми маємо. Але в різних сімей є різні потреби, як є діти. Треба памперси, жіноча гігієна, пледи, ковдри, подушки і так далі. Волонтери своїм прикладом надихають і переселенців. Кілька перших днів ми робили акцію, ми всіх безкоштовно годували. Всі, так було кілька голошень, хто їде в західному напрямку, ми нагодуємо безкоштовно. І дуже цікавий був досвід, бо люди з вдячності залишали гроші, вони прийняли від нас подарунок, але залишали гроші і кажуть, може комусь більше буде потрібно. Зараз в мене працюють 4 людей з числа переселенців, ми їм дали і житло, і роботу. Крім того, паралельно в Карітасі працюємо. А ще, крім роботи і допомоги переселенцям, при Карітасі працює кухня. Там волонтери готують їжу і відправляють у ті міста і села України, де це потрібно. Там у нас є волонтерські центри, і там ми їм готуємо, вони приходять, забирають і відправляють туди, де вони вважають за потрібно. Хто вам приносить продукти на цю допомогу? У нас багато є людей, які просто приходять і приносять. Нічого не кажуть, не кажуть ні прізвища, ні нічого. Це навіть не хочуть говорити. Просто кажуть, ми хочемо дати. Ви працюєте, а ми можемо так. Усім добродіям переселенці дякують, а в Бережанському Карітасі переконані, навіть найменша турбота про ближнього – це крок до перемоги України. Чого зараз хочеться для України і чого хочете побажати захисникам? Скорішої перемоги, не здаватися, не опускати руки, тяжко, дуже боляче дивитися на те, що там зараз робиться. Але не падати духом, мати. Ми знаємо, за що вони там, ми на них надіємось.